Кушугумській громаді прощаються з військовослужбовцем 54-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Сергієм Нємовим. 11 місяців чоловік вважався зниклим безвісти. Після бою на Харківщині торік у жовтні Сергій не вийшов на зв'язок. Весь цей час його шукала дружина, аж поки не отримала запрошення на впізнання. Коханого жінка змогла упізнати по татуюванню на нозі. 11 довгих місяців вони шукали. Ще була надія така, що може десь в полоні, може десь в лікарні. Дуже вони шукали його. І потім оце прийшло сповіщення про те, що треба робити ДНК. Вони двічі робили ДНК в Києві, де підтверджено. Сергій Нємов до повномасштабної війни працював на одному із підприємств Запоріжжя. До лав Збройних сил України долучився торік у травні, розповідає Людмила Волик. А взагалі от працює з 14 років. В нього, він хоч і в такому ще віці був, а руки золоті в нього були, він робив ремонти. Проживав у селищі в нас з 2011 року. Це була дуже зразкова сім'я. Він був дуже добрий. Це моєї племінниці чоловік. Він хороший був сім'янин, він спокійний, і як друг, як товариш, як у сім'ї. Він дуже хороша людина був. Спочатку Сергій ніс службу на Донецькому напрямку. Там же отримав поранення, каже сусідка Олена Колибіна. У нього було поранення, він був трошки вдома, ми спілкувалися, все чекали його, чекали. У них з дружиною було велосипеди, вони, ну, куди можна було на байках доїхати, подорожували. Ну і рибалкою дуже він любив, займався завжди. Потім його передислокували на Харківський напрямок. Там, поблизу селища Орлянка, 24 жовтня 2023 року Сергій Нємов дістав смертельних поранень. Молода людина, 37 років. Були свої плани на майбутнє, але, на жаль, чуда не трапилося. Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до останнього служив наш чоловік. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.